Територіальні центри соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких громадян Дніпропетровщини стають більш мобільними. Один з таких, що у Магдалинівському районі, поповнився новими велосипедами. А допоміг у цьому народний депутат України від партії районів Микола Солошенко. Як тепер працюватиметься соціальним працівникам – дивіться далі. Територіальний центр, що у Магдалинівському районі, обслуговує більше 2000 пенсіонерів і одиноких громадян. З них 653 отримують допомогу вдома, аби забезпечити потреби кожного. Під опікою одного соціального працівника знаходиться від 7 до 9 людей. У кожного соціального працівника є графік відвідувань. Кожного дня він відвідує 3-4 чоловіки. Він буває у одиноких пенсіонерів 2-3 рази на тиждень. Звичайно, кілометраж наших соціальних працівників за день дуже великий. Аби полегшити і так непросту роботу соціальним працівникам Магдалинівського терцентру, народний депутат України від партії регіонів Микола Солошенко подарував нові велосипеди. Сьогодні допомагає територіальним центрам, работников территориальных центров. Мы прекрасно понимаем, что мы помогаем сотням, тысячам наших пенсионеров, нашим инвалидам. Я глубоко убежден, что и в дальнейшем мы будем находить возможности, ресурсы, объединять усилия для того, чтобы условия работы работников территориального центра оно было на более высоком и достойном уровне. Також Микола Солошенко ознайомився з роботою самого територіального центру. На його базі сьогодні функціонує майстерня для ремонту одягу, медпункт та перукарня. Самотніх пенсіонерів обслуговують тут безкоштовно. Ті ж, хто має дітей, можуть скористатися послугами за мінімальними цінами. До 12-ї до часу у нас тут черга. Ну, після обіду вже то. Значить, послуга платна, але ж вона по мінімуму. 7 гривень стоїть стрижка. Під опікою Світлани Бут знаходиться 7 пенсіонерів. Появі нового велосипеда жінка радіє. Були у нас велосипеди, але були не такі якісні, як зараз. І зараз вже лучші. І я думаю, будуть швидше їздити. Ми будемо швидше передвигатися і швидше робити нашу роботу. Соціальні працівники на новеньких велосипедах одразу рушають до роботи, адже на їх приїзд дуже чекають. Юлія Юсупова, Максим Макаров. Деталі.